Добрий день всім, чи добрий вечір. Я хочу пояснити, що ми робимо в нашій компанії, чим ми займаємося. Ми набираємо на роботу креативних людей, які люблять свою роботу. Які в першу чергу просто люблять свою роботу. Ну а бонус це буде оплачувана робота за це. Основне, щоб людина була креативною і любила своє діло. Тобто ми набираємо на роботу відеоедіторів, які мають досвід по відеомонтажу і по кольоровій корекції, які мають досвід в програмі Premiere Pro або в DaVinci. Ну, Premiere Pro в нас цікавить програма. Також, які знають 3 язика або хоча б розуміють англійський. Тобто треба український, російський і англійський. Англійський перфектно не обов'язково знати, просто розуміти. От, три язика і едітор з досвідом. Це є відеоедітор. Також ми шукаємо людей, які мають професійні голоса і вміють озвучувати професійно наш контент. Це може бути документальні фільми про природу і так далі, чи другий контент. І також ми шукаємо писарів, які за допомогою алгоритма можуть написати цікавий текст, який може зацікавити глядача. Ще раз підчеркую, зацікавити глядача, тому що на YouTube багато контенту. Глядач розбалований як ніколи. Тому йому потрібно саме цікаве, саме інтересне. Тому вміти писати цікаво, саме цікаву інформацію, саме інтересну, щоб зацікавити людину. Розуміючи, що на YouTube є купа каналів з різною інформацією. Ваша задача написати якомога цікавіше, якомога професійніше. Також ми шукаємо звуковика, який міг би обробляти наші звуки природи. Ну і також фотографа, який фотографує природу, щоб він міг обробляти наші фотографії природи. Ну от з такими людьми ми працюємо. Це українська версія. І оце сайт ProArt.wa. На цьому сайті от зайдіть. Бачите, ProArt.wa. Ей.com, зайдіть і подивіться наш контент, що ми робимо. Це є канал природи, це канал міст, це канал, де ми показуємо міста світу, це канал природа, де звуки природи, це канал пейзажні дороги, це канал якраз wallpaper, скрінсейвери, фотографії. 360 є відео, канал, де костри на природі. Перші канали, це вже старі наші канали, які ми довго розвиваємо. Ну і багато молодих каналів, які також хочемо розвинути. І заливаємо туди контент. Також ми шукаємо звуковиків, які би озвучували наші і писали інформацію для документальних фільмів, для блогів. Ну, от дивіться, в нас є документальні фільми. Ну, тут є канал з документальним фільмом. Які іменно? Ну, от, «Життя тварин». Документальний фільм про тварин. «Мір животних», то ж саме, тільки на російській. «Подорожуй з нами». «Время отдыху» – це канал релаксації з озвучкою. «Путешествуй з нами». Ну, і багато інших каналів. Тут просто треба походити, поклікати, подивитися. Тому нам звуковики потрібні більше для документальних фільмів, для блогів, для релаксаційного відео. От, і писарі. Тобто, які вміють писати професійно. І редагувати зразу. Тобто, над вами не буде стояти редактор і вас редагувати. Тобто, тепер вам допомагає алгоритм писати, тому ви швидше пишете і обов'язково редагуєте професійно
то, що пишете. Тобто текст повинен бути професійно відредактований, вибачте, відредактований, і вже зразу, він не йде до редактора ваш текст, текст йде зразу до відеоедитора, і він монтує. Тому редакторів в нас немає, це професія, ну, тут не потрібна зараз, тому що кожна людина повинна відповідати за свій контент. Над ним не повинно бути друга людина, яка би провіряла ще його. Та? Достатньо вже вам алгоритму, який пише все за вас. Ваша задача правильно надати алгоритму завдання і провірити. Все. Ви йому даєте завдання, він пише, і ви провіряєте його. В майбутньому, можливо, провірки вже не треба буде, бо він стане настільки розумний, що буде вже і писати все ідеально. Но все одно він буде чекати від вас завдання. А яке завдання і як ви йому дасте, це вже залежить від вас. І чи сподобається ваше твориво, ваш текст в даному випадку, слухачу, який буде його слухати. Чи ви його зумієте зацікавити. От таким, такого ми шукаємо писаря, відеоедитора і звуковика. Звуковика професійно вміє озвучувати на російській, українській, я англійський не треба, бо акцент буде, російська і українська. Відеоедитор повинен знати російську, українську, англійську, монтувати професійно в програмі Premiere Pro, мати досвід, і писар також мати досвід. Но, в принципі, писарю зараз легше, тому що алгоритм практично пише. Задача писаря, знову ж таки, дати правильне завдання і провірити завдання. І розуміти, що це завдання буде слухати глядач. А глядач зараз розбалований. Тому зараз завдання писаря – це він зразу повинен собі поставити за ціль, це боротьба за слухача. Тобто слухач, то, що ви пишете, буде слухати слухач. Але слухач має мільйон варіантів дивитися відео і слухати. Тому ваша задача – так зробити, щоб слухач вибрав ваше відео з тих мільйон варіантів. Це задача письменника, писаря. Ну все, дякуємо. Кому цікаво, пишіть в коментарях, кому цікава така робота, хто відчуває себе професіоналом. Але обов'язково, я хочу з людьми довго працювати, тому я хочу чесних, порядних людей. Характер також важливий. Тому якщо ви збираєтесь прийти сюди і попрацювати пару місяців, це не підходить нам. Нам потрібна людина, яка би могла з нами працювати досить довгий період часу. Мінімум 2 роки. А можливо, ну, скільки вийде. Тому що ми вкладаємо час також людини в пояснення нашої роботи. І, будь ласка, економте наш час і також свій час. Це цікава креативна робота, де ви можете приймати участь в нашій команді. Основне – любити цю роботу. Ще раз наголошую, любити цю роботу, а гроші – це як бонус. Гроші – це як бонус. Дякую вам. До побачення. Українське телебачення.